Проститися з бойовим льотчиком прийшли близько 100 людей. Від труни не відходять мати Владислава, яка приїхала на похорон сина з окупованого Луганська, та дружина з дворічною донькою. Віддати останню шану народному герою України зібралися друзі, колеги з аеропорту та товариші по військовій службі. Рік тому до запрошення на роботу в Миколаївський міжнародний аеропорт майор Владислав Волошин служив у складі 299-ї бригади тактичної авіації. Служили в одному ескадрилі. Да, ну, просто много не буду розказувати. На самом деле, просто я хороший чоловік, все, извините. 18 березня, знаходячись у себе вдома, Владислав Волошин, за плечима якого 33 бойових вильоти на штурмовику Су-25, здійснив собі постріл у грудну клітину з пістолета. На той час в квартирі знаходились його дружина та двоє маленьких дітей. Це стало справжнім шоком і для родини, і для співробітників. Ми старались, ми працювали всім колективом, дружно. Нічого не передвищало біди, абсолютно. Тобто ніхто навіть не мог подумати, що таке може случитися. Але все-таки я знаю, що він на даний момент хотів би, щоб ми держались разом, щоб ми були сильними. Поліція з'ясовує усі обставини трагедії. Тривають експертизи, допитують свідків. Правоохоронці розглядають 5 версій загибелі керівника литовища. Серед основних версій слідство розглядає самогубство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через стосунки родинні, пов'язане із професійною діяльністю, із службою військовою, а також нещасний випадок. На церемонію прийшли і представники міської та обласної влади. Втім, жодних прощальних речей вони не говорили. Відмовились коментувати цю подію і журналістам. Після церемонії прощання тіло Владислава Волошина транспортували до Одеси для подальшої кремації. Прах льотчика-героя відправиться на батьківщину – до Луганщини. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.